Злочину не було. У 2000-х військові віддали частину своєї землі. Це початок політичних розбірок. Повна абсурдність звинувачень. Браслет впливатиме на стан моєго здоров'я. Привіт, я Олена Козаченко. І сьогодні ми вам покажемо історію одного з, мабуть, найвідоміших столичних забудовників. Про його злети, падіння і, звісно, корупційні оборудки. Підписуйтесь на нас, шерте, лайкайте, а за можливості допоможіть фінансово нашому проекту. Дякую. Здорово, це «Наші гроші». Якщо ти дивишся це по телевізору, то підпишись на наш YouTube. Ти не бачиш навіть половину з усього, що ми робимо, а воно варто того, щоб його бачити. Бач все, дивись на Ютубі. Я Денис Бігус, сьогодні поговоримо про падіння колоса. Про його існування навіть не всім вам відомо, але коли він гепнеться, то ми всі це помітимо. Говоримо про будівельну корпорацію «Укрбуд». Це ціла група, яка виросла навколо державної компанії, але компанія державна, а група приватна. І причетна до такої кількості схем і оборудок, що їх повний просто перелік зжере увесь наш ефірний час. Розквітав «Укрбуд», коли його очільник Максим Микитась обрався спочатку до Київради і там встромився в містобудування, а потім до парламенту. Тепер Микитась з Верховної Ради перебрався до судової зали, він під слідством і, що окремо, дуже сильно приємно, за мотивами нашого розслідування. Зараз Олена Козаченко вам нагадає, що це за фігура, а потім поговоримо про оборонне замовлення, яке злили цій групі і яке, цілком можливо, будуватиметься темпами Шулявського мосту. Кияни – це наш спільний біль. Повна абсурдність звинувачень – це сугубо політично мотивове питання. Знайомтесь, Максим Микитась, фігурант нашого журналістського розслідування. А тепер ще й підозрюваний у кримінальному провадженні, яке антикорупційне бюро відкрило після нашого сюжету. Як може бути питання до керівників компанії, які заключили контракт на певних умовах, які підписала військова прокуратура, які підписала Нацгвардія, Нацгвардія сама зверталася. Микитась – колишній керівник державної будівельної компанії «Укрбуд» і неофіційний власник низки приватних будівельних фірм. Наприкінці 2017-го наша програма повідомила, Нацгвардія і підконтрольна Микитасю фірма «Укрбуд Девелопмент» провернули вкрай невигідний для Нацгвардії квартирний обмін. У 2000-х військові віддали частину своєї землі приватній компанії. Та що військові отримали взамін? Замість квартир і паркомісць в центрі Києва «Укрбуд Девелопмент» віддав військовим помешкання на околиці. Наші експерти оцінили збитки Нацгвардії на такому обміні у 100 мільйонів гривень. За версією НАБУ та антикорупційної прокуратури на цьому обміні держава втратила 82 мільйони гривень. Перелічили правоохоронці і причетних. Тодішній очільник Нацгвардії Юрій Аллеров, гендиректор «Укрбуду Девелопмент» Олег Майборода, приватна оцінювачка Аліса Гринчук, яка на замовлення «Укрбуду» визначила, що квартири на околиці дорожчі за квартири в центрі. Та, власне, сам Микитась. Першій трійці висунули підозри і обрали запобіжні ще навесні. Всі троє вийшли під заставу. За Гринчук взяли 1,5 мільйони, за Майбороду – 2, за Аллерова – майже 5. Початкові суми, щоправда, були суттєво вищими. 4 жовтня після програшу на парламентських виборах та втрати недоторканності черга дійшла і до Максима Микитася. Вищий антикорупційний суд призначив йому заставу у 5,5 мільйонів гривень. Зобов'язав носити електронний браслет та здати закордонні паспорти. Засідання тривало майже 8 годин. Злочину не було. Було лише певні господарські відносини. Ми не вважаємо, що саме це обвинувачення воно є правдивим, і ми впевнені, що буде доведено, що це є повна фікція. Щодо браслету, браслет впливатиме на стан моєго здоров'я. І поки Микитась звикає до життя з браслетом, згадаємо, звідки взагалі він взявся і чому так міцно осів у столичних забудовах. У 2014-му він пройшов до Київради за списками мерського удару. Там отримав посаду заступника голови комісії з, звісно, питань містобудування, архітектури та землекористування.
Укрбуд, президентом якого він був, почав стрімко розвиватися. Точніше, розвивався приватний клон – Укрбуд Девелопмент. А держкорпорація Укрбуд виступала скоріш інструментом. Для неї, наприклад, простіше просити ділянки під забудови, та й статус державної робив її надійнішою в очах потенційних інвесторів. У 2016-му Микитась став народним депутатом. На той момент в орбіті Укрбуддевелопменту вже була низка пов'язаних фірм, які використовувались для організації забудов по всьому Києву. Основний лайфхак – співпраця з силовиками – Міноборони, Нацгвардією та МВС. Досягнути її, не будучи близьким до президента і його оточення, нереально. Суть співпраці – ви нам землю під житловий комплекс, ми вам в ньому достатньо квартир. Чи не в ньому, чи недостатньо. Історія з квартирами Нацгвардії найбільш показова. Але не єдина. Були ще. Наприклад, ось тут. Це лівий берег Києва, недалеко від станції метро Лісова. Тут розміщується 195-та центральна база Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони. Військові транспортники вирішили покращити ситуацію з житлом і підписали договір з компанією з Укрбудівської орбіти – Фонд Девелопмент Груп. Ця фірма разом з проєктувальником Укрбуддевелопмент напланували 10 будинків по 25 поверхів. Загалом на 4,5 тисячі квартир. А от військовим, які віддали під будівництво 8 гектарів на території своєї ж частини, за це пообіцяли аж 150 помешкань. Це трішки більше 3%. Адекватний показник мав би бути у кілька разів вищим. Це теж лівий берег Києва і теж ділянка Міністерства оборони. Забудовувати її взялася також близька до Микитася компанія «Фортабуд». Разом зі структурою нині одіозного народного депутата від опозиційної платформи «За життя» Дмитра Ісаєнка – «Перфект Груп». Тут має бути житловий комплекс «Чарівне місто». Проблеми з ним почалися ледь не одразу. Якщо максимально коротко і доступно, у Генпрокуратурі встановили, що Київрада не приймала взагалі ніяких рішень про передачу цієї ділянки в користування взагалі будь-кому. У Міноборони не виявилося відомостей по забудові і передачі чи її продажу. Міністерство не укладало ніяких інвестиційних договорів із забудовниками. А вишенька на торті – той факт, що нотаріус, який в обхід всіх таки засвідчив документи, що дали старт забудові, на той момент вже 3 роки не вів нотаріальної діяльності. А ось вже ділянка Нацполіції. Тут розташоване районне управління. Тобто, ще раз, над діючим райвідділком Національної поліції височіє свічка Укрбуду. У 2016 році, перебуваючи в процесі ліквідації, Головне управління МВС в Києві підписало цілий пакет документів на будівництво кількох житлових комплексів – «Гармонія», «Верховина», «Лейкхаус» та «Твінхаус». Оскільки це був ліквідаційний період ГУ МВС, усі документи підписував голова ліквідаційної комісії. На таку роботу компанії, чи то пак компанії нардепа, у правоохоронців закривалися очі. Тобто так, окей, розслідування починалися, факти порушень встановлювалися, але будівництва продовжувалися. Та в липні Микитась програв вибори до Верховної Ради і миттєво зник з усіх радарів. Темпи будівництва суттєво просіли, і це визнав навіть керівник Укрбуду Олег Майборода. Цього літа Укрбуд зіткнувся з труднощами, в тому числі фінансовими. Вони були пов'язані з низькою купівельною активністю через сезонний спад, через політичні події, через курс долара. Згодом в компанію увійшли нові власники. Перші звернення інвесторів ми вже почали отримувати з весни, десь квітень, травень. До нас вже зверталися інвестори з запитаннями: скажіть, будь ласка, чому Чарівне місто, інші об'єкти, чому там не ведуться будівельні роботи, що з компанією відбувається. Не останню роль, вірогідно, зіграли і штрафи антимонопольного комітету. У травні і червні, коли вже було зрозуміло, що країна отримує нового президента, антимонопольний оштрафував низку близьких до Укрбуду компаній на 262 мільйони гривень за змови під час участі в тендерах.
Від частини об'єктів «Укрбуд» починає потроху відмовлятися. Наприклад, в липні стало відомо, організацію продажів і просування житлового комплексу Sky Avenue, яким займався «Укрбуд», бере на себе «Інтергалбуд». Схожа ситуація із будівництвом торгівельного центру «Арсенал Плаза» на Печерську. А у вересні, за 2 тижні до суду, Микитай зробив заяву на своїй Фейсбук-сторінці про вихід з бізнесу, в якому він, за його ж словами, вже давно і не був. Для кого-то новость о продаже Укрбуд Development стала неожиданностью. Но сделка не спонтанная. К этому решению я шел давно, и, наконец, многие процессы финализировались. 7 жовтня замість офшорного власника у приватного «Укрбуду» з'явилися 2 українських – Євген Дікін та Василь Польовий. Перший – керівник маловідомої ТОВ Building Group Plus, яка займається оптовим продажем лісоматеріалів, будматеріалів та сантехніки. Другий – фермер, співвласник аграрної компанії «Хмільниця Зернотрейд». Олег Майборода показово лишився керівником компанії. Ситуація з «Укрбудом» – це тільки показник того, наскільки на сьогодні будівельна галузь заполітизована. Це початок політичних розбірок, це початок зміни влади, це нинішній переділ сил і важелів у місті Києві. І тому це наслідки тої боротьби, яка зараз іде у місті. І це вже частково підтверджується. У нового президента та його оточення з'явився свій власний будівельний фаворит. Екс-чиновник Київради, керівник компанії «Сага Девелопмент» і близький друг керівника президентського офісу Андрія Богдана Андрій Вавриш. Його компанія стрімко нарощує свою присутність на будмайданчиках Києва.